Всім добрий день, вітаю на своєму каналі. До вашої уваги хочу сьогодні от показати такий подрібнювач від фірми Enhill. Бачите, Enhill RLH 2,5, 2500. Так, це від 2 до 2,5 кВт, 40-ками максимальна гілка в міліметрах. Так, це ще виробництво Німс, 26 кг. Суть, що хочу сказати за ці подрібнювачі. Який мінус у них? Мінус в тому, що якщо ти купляєте першої попавшої людини, от я перед тим алко розібрав, такий дуже-дуже модний алко людині обіцяв, і ці от стінки, вони були отак, якби такою, типу, петлею приварені, і виходить, оця різьба, вона була збита повністю, тут тріщини були. Типу, хоча він, якщо запхати гілку, він все працював, все супер. Але щоб ви розуміли, от там таке колечко було додаткове, воно якраз кріпилося, виходить, на тій різьбі, відповідно, воно не тримало, відповідно, це так, машині ленджерон лопнути, будемо так казати, тобто на сміття. Ви ж купляєте на новій пошті, не бачите, що ви купляєте. Тому, якби, я люблю ті подрібнювачі продавати, і не дуже, тому що з ними треба посидіти, розумієте. От оце я бачу, тут якийсь вже кріпак руки пхав, бачите, от вигнуто, от тут, типу, людина не знала, а тут, виходить, от... В корпусі через наклейки є два болти сквозні. Вони якраз двигун тримають. Ну а тут, типу, наші люди що? Ну, саме перше беруть кувалду і отвертку. Все зрозуміло. Ясно. І якби це таке там вже там поверхнево щось пошкрябане, там погнутий, це якби на роботу не впливає, але неприємно. Йдемо далі. По самому подрібнювачі, чим вони краще від тих нинішніх, чим вони гірші? Краще тим, що в тих нинішніх, бачите, оця стінка бокова, от виходить, тут має бути, от так воно має бути, бачите. Це я розібрав, щоб для того, щоб перемазати, бачите, ферза по суті в ідеалі, ніяких питань нема. От коли воно крутить, тут гілка припухається, і коли щілина завузька, воно ламає оцю бокову стінку. Це, по суті, типу, проблема в тих нинішніх. У всіх поголовно ламають ті стінки, ну, я не знаю, що у всіх, але я там мав 5 різних фірм. То у всіх, по суті, ламає, а деякі взагалі є, що там і всередині, і мотор горить, і шестерні ламаються, що є на сміття. Ну колись, бачите, робили трошки якісніші, ти от дюралюміній, сплав і так далі. Це, по суті, це дюралюміній, це метал, це дюралюміній. Зрозуміло. Тепер йдемо далі. Я, по суті, розбираю для чого? Для того, щоб це все почистити, подивитися на ці зовнішні вузли, то все, фрезу чуть-чуть підгострити, і це все скласти, і того 3-4 години нема. Можливо, якийсь підшипник, можливо, десь. Але підшипник, я бачу, тут суперово, тут смазка вся рідна, немає можливості смислу туди пхати руки свої. Йдемо далі. Але єдиний мінус, от величезний їх мінус, хоча, я думаю, цей мінус можна устранити. Дуже легко можна устранити. От бачите, йде корпус, от він є. От є корпус. І виходить, щоб добратися, почистити фрезу і так далі, то виходить, треба розібрати верх. І, виходить, розібрати треба оцю боковушку, коротше, 2-3 години треба посидіти, образно говорить. Або взяти тут легенько болгарочку реноватором вирізати, будемо так казати. Вирізати акуратно, оце мені єдине, що в них не подобається. Але, як кажу, це можна устранити. Вирізали, всі проблеми, все питання вирішені. Але плюс принаймні в тому, вибачаюсь, телефон. Але плюс великий в тому, що воно не ламає цю стінку. Вона набагато сильніша. Бо розумієте, якщо в тому новому вже лопне та стінка, ну толку з того подрівнювача і з того, що він легше відкручується, толку вже ніякого нема. Так що всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам. Дякую, до побачення. Па-па.